Надається допомога постраждалому при травмі руки, відкритий перелом передпліччя, накладається жгут, накладається катетер, фельдшер надає допомогу. Багатоламковий перелом передпліччя, надувається вакуумна шина. Потерпілий Сидичак Тарас, 15 років, поступив після зорної травми травматичного відділення РАПСКРЛ з діагнозом ЗЧМТ, подряпини лобної ділянки голови і відкритий розроблений багатоламковий перелом діафіза обох кісток лівої долинки із нашим лічним уламки. Хворий буде обстежений і готується для оперативного втручання. Влад Лоран поступив з закритим переломом лівої ключиці. Накладено йому пов'язку ДЗО. Планується в плановому порядку госпіталізація травматологічне відділення. Хворий поступив з травмою хребта, з порушенням функцій життєво важливих органів. На щит покладений для того, щоб не зрушилися далі позвонки. Підключений кисень. Це готовий апарат штучної вентиляції. І все готово для інтубації трахеї і штучної вентиляції легень. В Рахові відбулися командно-штабні навчання по надзвичайним станам. Відбувся теракт, був вибух пластикової вибухівки. Мешканець вулиці Буркут повідомив у чергову частину МВС про випадок вибуху. Екстрена медична допомога, виїхавши на місце, побачивши багато уражених хворих, повідомляє додаткову бригаду. Виїхала також хірургічна бригада, травматологічна і реанімаційна, які надавали свою спеціалізовану медичну допомогу.